Усім привіт! З вами ніхто інший, як Павло, хоча хто тут може бути ще інший. І сьогодні поговоримо про цікаву True Wireless модельку від Mi Audio Pebbles. Вони коштують всього $30, ну і через це компанії довелося спростити тут максимально все, що можна. Тобто тут немає активного шумозниження, якихось мега-крутих алгоритмів там прозорості і всього такого іншого. З іншого боку, тут є досвід компанії, яка непогано тюнінгує звук, 10-мм динамік, цікавий форм-фактор, IPX4 захист від поту. Тож є цікава форма, незвична, вони не внутрішньоканальні, але вони і не вкладні, тож щось посередині. Ну, мабуть, що про них розповідати, все інше згадаю на ходу. Ну, як бачите, 8 годин роботи від одного заряду, і це дійсно десь приблизно так. І ще 2 заряди в кейсі. А анекдот дня сьогодні такий. Терміново потрібен досвідчений проктолог, щоб звільнити недосвідченого. Ось така маленька коробочка, тут попередження, що для каліфорнійців, бо, як відомо, все, що перетинає кордони Каліфорнії, починає викликати рак і вбивати всіх. Тут, як їх запустити в роботу, тобто все дуже просто і легко. З аксесуарів тільки USB шнурочок для того, щоб їх заряджати, тому що навіть насадки насправді їм не потрібні. В цілому, якщо ви не знаєте Mi Audio, то вони свого часу наробили багато галасу в світі портативного аудіо. В них є легендарна моделька Pinnacle P1, яка свого часу просто і за дизайном, і за звуком була вражаюча. До речі, вона і зараз доволі гарний варіант, якщо ви зможете її десь там знайти по адекватній ціні. Там крутезний дизайн і матеріали корпусу, ну і доволі непогано збалансований динамік. Ну, а крім того, Mi Audio робить цікаву лінійку навушників для професійного моніторингу, але таких, ну, для тих, кому потрібно це бюджетно. В них є Bluetooth модельки, ресівери і трансмітери Bluetooth, веб-камери, ну, тобто багато цікавих товарів. І ось безпосередньо в нас самі навушники, бачите, в них такий маленький компактний чохольчик. Є там, здається, 4 варіанти кольору в них, включаючи там якісь яскраво-золотисті і все таке інше. В цілому тут абсолютно звичайний пластик, тобто нічого видатного, але непогано зроблено. Тут в нас світлодіодний індикатор, не яскравий, але він присутній. І тут ще 2 додаткові індикатори, які показують нам, що йде заряд одного з навушників. І ось самі навушники, тут, як завжди, все на магнітах. Тобто зручно, просто і так далі. Однією рукою відкривати чохол не дуже зручно, тому що він маленький і не залишає достатньо місця, щоб ухопитися. Але двома руками теж добре. І ось самі навушники. Бачите, в них така цікава, блискуча поверхня. Тобто вони виглядають цікавіше, ніж сам кейс. Підозрюю, що вони не зробили сам кейс такий, тому що це б підвищило ціну. І, як бачите, вони дійсно з цього боку схожі на такі камінчики, що тільки викинуло з моря, навіть трошечки вологі. І тут в нас є 2 компенсаційних отвора. Отвір для мікрофону, тобто такий майже стандартний дизайн, але тут всередині все незвично. Я колись пробував, як вони, здається, Samsung Buds Live, вони звалися, чи якось так. Вони були похожі на такі квасолини, і вони просто вкладалися у вухо, і вони мене розчарували. Але вони і коштували там щось, здається, під $150 чи $200. Тут в нас 30, і тут трохи інший дизайн, і трохи інша ідея для носіння. Ось ця частина іде вам у вухо зовні. Тобто їх отак от вдягають в вухо, по задній стороні вуха, а потім ще догортають так, щоб вони зайшли у слуховий канал. Це забезпечує таку відносно глибоку посадку, надійну фіксацію, плюс вони доволі непомітні у вусі, тому в цілому гарні навушники для використання десь на вулиці, на ходу, можливо, там десь в спортзалі, тобто для активного життя. Звісно, там для того, щоб там плавати в них або щось таке, краще б мати вищий IPX рейтинг. Але IPX4 теж буде доволі непогано. В них сенсорне керування. Мені дуже подобається ця схема, тому що одинарні
тапи на лівий і правий зменшують і збільшують гучність. Подвійні – це відтворення і павза. А якщо хочете попередній або наступний трек, треба нажати і потримати 2 секунди. Тоді вони будуть виконувати навігацію між треками. Потрійний тап активує голосовий помічник. 4 швидких тапи перемикають їх в режим зниженої затримки. Тобто для ігор, для відео затримка знижується, але вони починають активніше використовувати батареї в такому режимі. В цілому гарно тримають зв'язок, ну, крім випадків, коли навколо дуже багато електромагнітних перешкод. Сідають вуха, ну, я за всіх не можу казати, мені сідають дуже класно, мені подобається те, що вони такі непомітні, і в них, і те, що вони легенькі, вони, здається, 4 грами кожний важить, тобто, взагалі, легенькі. В них трохи більша шумоізоляція, ніж у вкладнів, тому що вони все частково закривають ваш слуховий прохід. Але, звісно ж, не 100%, тому що там внутрішньоканальні монітори з якимись насадками будуть ще краще в цьому аспекті. Тобто ось тут у нас, бачите, динамічик розташувався. В цілому мені подобається комфорт, використання і все таке інше. Ну і традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент відео з навушниками в мене в ухах. Я не буду тут використовувати якісь корекції звуку, там гейн чи еквалізацію. Звук пишеться через мікрофони навушників, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як вони звучать. Говорячи про звук, треба зробити кілька загальних зауважень. В першу чергу треба пам'ятати, що це бюджетна моделька, і тому мій аудіо стикалося з певними обмеженнями. Тобто, як з точки зору ціни, як все це зробити бюджетним, ще на цьому щось заробити, так і з точки зору, насправді, дизайну, бо ця форма, взагалі, вона складна для того, щоб робити звук. Ну, скажімо, не набагато, але простіше, коли в тебе є прямий звуковод, є насадка, яка все ізолює, і ти просто працюєш з закритим об'ємом, і все нормально. Але, ну, тут, на щастя, ця моделька не зовсім вкладень, і ось тут ще друге зауваження, це треба мати на увазі, що вони не зовсім вкладні, тому що я бачив якийсь огляд гарний англійською, але там автор казав, ну, ви ж розумієте, що це навушники вкладні, і як в усіх навушників такої форми, вони не дають такого якогось там басу, якщо ви полюбляєте бас, то це не для вас, але насправді він їх просто не посадив як слід. Тобто ви, як їх саджати, є навіть відео на каналі Mi Audio. Тобто вони ось так ковзають по задньому краю вашого вуха, але потім треба їх ось так от загортати в бік свого слухового проходу, і вони туди входять. І доволі непогано ізолюють потім, коли ви їх заштовхнули на потрібну глибину, вони непогано ізолюють зовнішній шум, і вони відносно добре ізолюють внутрішній простір. І от якщо ви слухаєте музику, коли їх розміщаєте у вухах, розміщуєте, то одразу чутен той момент, коли ви знайшли посадку, тому що з'являється бас і з'являється вага. І виявляється, що взагалі-то Mi Audio мали на увазі в першу чергу не аудіофільську аудиторію і зовсім, тому вони не намагалися зробити навушники серединоцентричними. Вони мають дуже гарний тюнінг для широкого загалу. Тут трохи придавили верхні частоти, трохи додали ваги на середніх і зробили такий приємно акцентований бас. Тобто, в цілому, взагалі, такий мас-маркетовий тюнінг. Ну і давайте тепер про це поговоримо. Тобто, я буду намагатися трохи до них прискіпуватися з аудіофільської точки зору. Але, в цілому, звук тут дуже гарний, насправді, і це навіть нема сенсу обговорювати. Але знов-таки це вже дискусійні питання, кому що ближче до смаку. Тож, бас іде на ту глибину, яку дозволяють кодики, він нормально контролюється, тобто він не супершвидкісний, там немає якогось суперпотужного удару, але завдяки тому, що в нього нормальна роздільна здатність і є трохи доданої ваги, в цілому він звучить так ґрунтовно і доволі приємно. Звісно, тут бракує ось цих дрібних нюансів для того, щоб всілякі натуральні інструменти, насичені нюансами, звучали 100% реалістично, але знов-таки це вже
прискіпування не для цієї цінової категорії і не для True Wireless навушників, не дорогих. В цілому доволі приємно, звісно, найкраще вони себе поводяться з поп-музикою, електроникою, з тими жанрами, де потрібен такий вагомий бас, але в цілому послухати і багато чого іншого тут доволі приємно. Плюс, насправді, акцентований бас і додана вага на середніх частотах має доволі помітну перевагу в сценарії прослуховування десь на вулиці або десь в шумному оточенні, тому що завжди від шуму в першу чергу пропадає вага, а тут її трохи додали, і через це воно балансується. Тож, перший приклад – це Juno Reactor. Люблю цей трек, люблю цей альбом, люблю цей колектив. І в нас тут є така помітна басова лінія, яка звучить доволі приємно, соковито, масивно. І є також усі інші електронні ефекти, які йдуть там більш по середніх частотах і по верхніх, але верхні тут такі трохи прижаті, але середні частоти нормально відіграються. І в цілому доволі гарно будується контраст між басом і всіма іншими частотами. Середні частоти, ну, вони середні з точки зору роздільної здатності, ніхто не намагався зробити їх там якимись гіпердетальними, є трохи доданої ваги, але це не бас собою там покриває низькі частоти, це просто самі середні частоти, бас покриває середні частоти. Це просто самі по собі середні частоти, трохи зсунені в бок доданої ваги, тому там, наприклад, до деяких варіантів чоловічого вокалу це добре пасує, до деяких інструментів, ну, для інших це може бути не ідеальний вибір, але в цілому слухати доволі приємно, особливо, якщо ж ви, звісно, полюбляєте теплий та відносно комфортний звук. Тут немає якогось підкреслення динаміки та емоцій, уявна сцена десь середня за розмірами, тобто не суперінтимна, але, звісно, не щось гіпероб'ємне. І прикладом в нас буде Ніхінч, Віджені. І тут в нас багато всіляких інструментів, бо це ж в нас сучасний цікавий джаз. Деякі інструменти звучать краще, да, там, ті, які які виграють через додаткову вагу. Деяким інструментам трохи не вистачає роздільної здатності, але в цілому все це слухається доволі приємно. Тут більше нарікань на те, що насправді верхні частоти прижали. Ну і верхні частоти, якщо вже ми про них заговорили, то з ними ситуація така. Вони базові, звісно, тут немає речі там про якісь протяжні обертони, тому що в них доволі середня протяжність, їх ще й трошечки так придавили для того, щоб в цілому навушники звучали не різко, тому вони вийшли комфортні навіть для тих, хто не полюбляє верхні частоти. Але тут в нас так є базова перкусія і також базові обертони, тобто там нічого видатного, але в цілому вони все ж таки присутні і не задавлені. Інколи бракує повітря, але знов таки з іншого боку завжди комфортно. І ось якраз приклад треку, на якому повітря бракує, це Led Zeppelin, Black Dog, тому що Led Zeppelin, вони ж взагалі такі воздушні, повітряні, легкі, навіть коли енергійні, і в цілому ось тут цього трохи не вистачає, але знов таки, коли ви слухаєте на вулиці десь, а не там вдома, сидячи спокійно в креслі, то ви просто будете отримувати від цього задоволення, не фокусуючись на дрібних нюансах. Тож, підводячи підсумки, з аудіофільської точки зору тут багато є до чого прискіпатися, багато претензій, але ці навушники створені не для аудіофілів, тому це може бути або там навушники якісь запасні для тих умов, коли вам буде шкода з ними щось робити, да, там, я не знаю, спортзал, походи по вулиці, ну, щось таке. Або це цілком чудова пара, як перша для когось, хто просто полюбляє музику і не впадає усю цю аудіофільську шаленість. Тож, цікава моделька, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.